інформаційний ранок разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український армієць був поранений на сході країни минулої доби. Загалом у штабі зафіксували 4 ворожі атаки. З великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів різних систем ворог тричі обстріляв наші позиції біля селища Південного, а поблизу Кримського цілив зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Яблука, виноград, горіхи на околицях Верхньоторецького просто нікому збирати. Більшість місцевих жителів уже давно звідси виїхали. Вцілілих будівель тут взагалі немає. Заступивши на зміну, Сергій уважно спостерігає за укріпленнями противника. Цей прилад до його підрозділу привезли волонтери. Боєць каже, така труба стає у пригоді, особливо коли з боку ворога працюють снайперські групи. Я так розумію, що це підготовлені російські кадри військові, тому що, судячи з їхнього обладнання, зброї, тобто у них є все. Все можливе, що є на сьогоднішній день. Всі тепловізійні приціли нічного бачення в тому рахунку. Ховатися від ворожих снайперів нашим військовим доводиться постійно. З висот, які займає ворог, наші позиції, мов на долоні. Восени українським солдатам ще допомагає рослинність, але все ж надійніше пересуватись окопами. Ніякого комфорту, але по-іншому не можна взагалі. Та все у нас кльово. Попри труднощі та небезпеку, бойового духу ніхто не втрачає. Адже позиційна війна триває тут не один рік. Лінія фронту на околицях Верхньоторецького зупинилася ще у 2017 році. Тоді нашим воякам вдалося відтіснити найманців подалі від населеного пункту і закріпитися. Про ті події зараз тут нагадують ось такі вже іржаві гільзи. Останні кілька днів на цій ділянці відносне затища. Та наших вояків це радше насторожує, ніж заспокоює. Ще тиждень тому бойовики гатили навіть зі ствольної артилерії. Вона в них підведена майже до лінії фронту. Можна абсолютно чітко сказати, що принаймні бували випадки у нас, бували випадки у сусідів, коли стріляли з дуже близької відстані. Це точно не зона відведення. Верхньоторецька для ворога немов кістка в горлі, розповідає Сергій. Аби прощупати наші сили, найманці час від часу ризикують навіть проводити розвідку боєм. Недавно була спроба зійти зліва, також відпрацювали, все згідно, відповідно. Можна так сказати, як пише книжка. Всі цілі, всі здорові, так що... Все добре. Не відступити з рідної землі та вберегти життя і здоров'я побратимів – головна мета наших вояків. Тому щоразу, коли ворог намагається підійти чи обстріляти українські позиції, бійці відкривають шквальний вогонь у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Донецька область. Володимир Зеленський обговорив із Еммануелем Макроном та Ангелою Меркель підготовку до саміту Нормандської четвірки. Розмова відбулася у форматі відеоконференції, говорили про досягнення миру на Донбасі та формат чергової зустрічі. Зеленський подякував Німеччині та Франції за підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої країни. У відповідь Ангела Меркель і Еммануель Макрон пообіцяли порушити ці питання під час бесіди з президентом РФ. Я повністю підтримую цей формат і вважаю, що окрім нормандського формату у нас більш немає ніякого на сьогодні майданчику, щоб вийти з цієї ситуації, щоб дійсно закінчити війну на сході України. Вважаю, що я б дуже хотів, щоб дійсно ми могли зустрітись найближчим часом. Я б дуже хотів також, щоб наша зустріч була предметною в нормандської четвірки і в нормандському форматі. Але хотів би нагадати, що насамперед все ж таки багато речей було зроблено. Після розмови з Володимиром Зеленським лідери Німеччини та Франції телефоном поспілкувалися з президентом Росії. Вони закликали Путіна посприяти прогресу у мирних перемовинах щодо ситуації на Донбасі. Також погодилися організувати зустріч у нормандському форматі на рівні міністрів закордонних справ. У Криму звільнили кількох татар, яких затримали напередодні. Переважно це літні люди, повідомляє Кримська Солідарність. Напередодні затримали 20 людей. Вони зібралися біля будівлі суду у Сімферополі. Хотіли підтримати своїх родичів під час апеляційного засідання у справі Хізбут Тахрір. На всіх затриманих склали адмінпротоколи за порушення громадського порядку.
Кабмін затвердив нові правила міжобласного пасажирського перевезення. З 21 жовтня подорожувальники мусять мати документ про вакцинацію, ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Ці вимоги не поширюються на міський транспорт та перевезення у межах однієї області. За наявність документів у водіїв, членів екіпажу та пасажирів відповідає перевізник. На Рівненщині масово щеплюють дітей до 5 років проти поліоміеліту. Навіть раніше імунізовані мають вакцинуватися повторно. У кого не буде щеплення, тих не пускатимуть ні до школи, ні до дитсадків. Чи охоче батьки ведуть малечу на процедуру, розкажуть мої колеги. Трирічна Женя щеплення проти поліоміеліту отримала першою і вперше. До цього дитину ще жодного разу не вакцинували, бо, як каже її мати, дитина частенько хворіла. Для захисту дитини здоров'я. А от 4-річна Марійка має всі планові щеплення. Напевно, найбільший аргумент – я люблю своїх дітей. Я розумію серйозність ситуації, тим більше теперішньої ситуації. У селі я розумію, наскільки потрібно вакцинуватися. Марійку вакцинують повторно, тож їй не роблять укол, а крапають живу вакцину. У нас є для різного віку вакцина. Є і капельки, і є ін'єкційна уколчика. Олена Малафей – завідувачка ФАПу у селі Велика Омеляна. Саме з її фельдшерського пункту і стартувала кампанія масової вакцинації дітей. Озвонили ми досить багато, 50 з чимось дітей, тому що це такого дуже раптово, все і швидко. Але на вакцинацію йде небагато дітей. Мені відповідають, що діти хворі. Загалом у селі Велика Омеляна вакцинувати мають щонайменше 100 дітей. Майже половина з них, кажуть медики, взагалі не мають жодного щеплення. Увага зосереджена на тих дітях, які не отримували щеплення. Сам спалах поліоміеліту пов'язаний з значним зменшенням рівня охоплення дітей щепленням. Імунізувати дітей на Рівненщині почали з села Велика Омеляна, бо саме тут півторарічна дівчинка захворіла на поліоміеліт. Згодом хворобу підтвердили ще в 6 її братів та сестер. Усі були невакциновані. Після цього випадку оголосили надзвичайну ситуацію регіонального рівня. У нас була зустріч проведена з батьками, з тими дітками, які не є вакциновані в нашій громаді. І була запропонована їм альтернативна форма навчання, така як дистанційна. Взагалі діток до 5 років в нас 258, здається. Усіх дітей цієї громади мають вакцинувати впродовж 2 тижнів, а далі щеплення робитимуть малечі з інших сіл та містечок. Попередньо імунізувати проти поліоміеліту мають майже 70 тисяч дітей до 5 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. У Каліфорнії легкий літак упав на житлові будинки. 2 людей загинули, ще 2 постраждали. Катастрофа сталася у місті Санті, неподалік Сан-Дієго. Пілот повідомив про проблеми під час польоту і намагався дотягти судно до резервного аеропорту. На місці аварії спалахнула пожежа, вогонь знищив 2 житлових будинки та кілька автівок. Причини та обставини інциденту з'ясовують. У Великій Британії видовищно знесли теплоелектростанцію. 90-метрові охолоджувальні вежі ТЕС в Екборо півстоліття були місцевою туристичною принадою. Станцію вивели з експлуатації 3 роки тому через нерентабельність. До того вона забезпечувала світлом близько 2 мільйонів будинків. Демонтували споруди за допомогою контрольованого вибуху. На їхньому місці планують збудувати промисловий парк. Будинок «Карусель» побудував чоловік із Боснії та Герцеговини. Винахідник «Воїн Куси» створив будівлю, яка самостійно обертається на 360 градусів. Повне коло будинок робить за 24 години на мінімальній швидкості та за 22 секунди на максимальній. Усі деталі дивоконструкції чоловік побудував сам і витратив на це 6 років. За його словами, створити такий дім його спонукала дружина. Коли я будував наше сімейне гніздечко, спальня була з одного боку, а дитяча кімната з іншого. Згодом моїй дружині це не сподобалося, і вона попросила переробити дім так, щоб вітальня була біля дороги. Мені довелося виламати деякі стіни. Згодом я втомився від постійних скарг і ремонту, тому і вирішив звести дім, який сам обертається, а краєвид змінюється автоматично. Поки що це все. Нову інформацію підготуємо на 8-му. Повертайтеся. We'll be right back.